Микола Голубів підписав контракт на військову службу восени 2017 року, каже його побратим Олег Абрамов. Проходив службу у 10-й гірсько-штурмовій окремій бригаді. Військовослужбовець згадує побратима як відданого своїй справі воїна, чесну та порядну людину. На момент служби Микола Голубів був наймолодшим у підрозділі. Хлопець показав себе чуйним, дружелюбним, вихованим. Ось всі такі чоловічі якості. Стійким, хоробрим, відважним. Він задумувався перед тим, як щось зробити. І як зробити. Він знав свою справу. Його поважали побратими. Всі, без виключення. Ніхто про нього поганого слова не сказав би за будь-яких обставин. Він завжди горою стояв за друзів. За словами Олега Абрамова, Микола Голубів загинув на позиції. Загинув він на позиції 1-го числа, після того, як змінився. Після пересменки противник. Ворог злісно, неочікувано наніс удар у той момент, коли він вийшов з бліндажу. Застав снаряд. Ось так, застав снаряд. Неочікувано і на смерть одразу. На смерть одразу. У 2014 році Микола Голубів закінчив Волочиську школу номер 5. Після 9 класу вступив до місцевого ліцею. У 2017 році закінчив навчання за спеціальністю електрозварювальник, каже директор Волочиського промислово-аграрного професійного ліцею Віктор Дорох. Він любив спорт, любив країну. Він навчався, був старостою групи. І вже наприкінці, коли розпочалася війна, наприкінці навчання, він захотів піти на контракт і захищати нашу державу. До закінчення навчального закладу залишалося ще 2 місяці, але Микола підходить до майстра, підходить до працівників про те, що просити, щоб його відпустили раніше, щоб він міг підписати контракт. Восени минулого року, коли Микола Голубів останній раз був у відпустці, написав матері листа і залишив його вдома. Написав листа, і він не показав її, а залишив в шафі. І коли він поїхав, він позвонив до матері і сказав, що мамо, почитай листа. І в цьому листі він ніби прощався, ніби знав, що таке з ним трапилося. У Миколи Голубєва залишилась мати та 7-річний брат. Поховали хлопця у рідному селі Вочківці Волочиського району. 11 грудня хлопцю виповнилося 20 років. Михайло Жила, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.